98? 0,98. Я в стані алкогольна стрільба. Так, 0,20 мало бути, щоб ви були тверезі. Давайте все спочатку. Ні, тримайте трубочку. Давайте дівчинку завеземо додому, як вона ляже спати. І все. Ні, ви прохалуєте? Стоп, давайте почнемо спочатку. Я випила один коктейль, і ви мені зараз кажете 98. Спочатку. Модель Надія Гавура у Луцьку пролетіла на червоний. Її зупинили, але тест показав алкоголь. І вона ще планувала брати участь у конкурсі «Міс Україна», Оксана. І от скажи, нічого їх не вчить. Навіть оця жахлива трагедія в Харкові. Ну, не знаю, можливо, ці більш жорсткі нові штрафи, які уряд пропонує зараз, хоч щось змінять. Да, що їм ті штрафи, от таким, як вона? Копійки. Ну, там не такі копійки. Все-таки, якщо сів за кермо, не маючи водійського посвідчення, 10 тисяч гривень. А за перевищення швидкості? Усього 3,5. Але це в 6 разів більше, ніж зараз. І мені здається, що все-таки найбільше обговорюють саме ось цей знак. Обмеження швидкості? А, до 50 кілометрів на годину. Так, це базова швидкість у населених пунктах і європейський стандарт. Оксана, але ти забуваєш про наше українське ноу-хау. Я маю на увазі похибку швидкості. У нас вона цілих 20 кілометрів. І будуть всі собі їздити мінімум 70. Але МВС пропонує зменшити цю похибку до 10 кілометрів на годину. Ну, головне, щоб це якось вплинуло на оцю жахливу ситуацію на наших дорогах. Ну, а ось тут погоджуюсь, тому що вже навіть представники тієї нової поліції втрапляють в ДТП, в жахливі і останній тиждень співробітник сервісного центру МВС на підпитку збив людину. Його вже почали відмазувати? Ну, там занадто великий розголос, і його безпосередній начальник, ось цього Володимира Найди, який збив людину, каже, що все буде за законом. Але проблема в тому, що закон нині поблажливий до таких, як той Найда. А от що зміниться, коли штрафи та покарання зроблять ще більш жорсткими? Розбиралася Катерина Павловська. Дорожній рух без жодних правил. Смертельні аварії, за які ніхто не відповідає. Для кого з водіїв закони не писані? У нас на дорогах є каста недоторканих. Чому на українських дорогах гине більше людей, ніж в зоні АТО? Понівечені автівки, швидка допомога. Один з водіїв у шоковому стані. Його люди витащили, там питались з нього вибіж, то він говорить, я нічого не діяв, це не я. Тремтячи, Айдер Халілов розповідає про аварію, в якій щойно розбили його авто, і про іншого водія, який ледь тримався на ногах. Він був невміняємий, намагався прятати документи, дзвонив своєму отцу. Згодом він дізнається, винуватцем аварії був не хто-небудь, а Володимир Найда, 35-річний співробітник сервісного центру МВС. Все відбулося за секунди на вулиці Стеценка біля сервісного центру. Мазда, де за кермом був Найда, виїхала на зустрічну смугу, зачепила Міцубісі, яку відкинула на Нісан, що ледь не зніс зупинку. Пасажир Міцубісі одразу загинув, водій у лікарні з важкими травмами. Посадили в машину виновника, к нему подъехал сразу отец, каким-то мужчина, ксивой там махал, я его попытался успокоить, потому что он начал кричать на полицейских. Потом подъехало, по моим разговорам, три адвоката. Таку активну діяльність батько винуватця аварії продовжив навіть у лікарні. Пропонував родині потерпілого допомогти грошима. Чи будете ви родичем допомагати потерпілої сторони? Будемо, родичі не хочуть йти на контакт. Чиновник МВС давати свідчення відмовляється. Суд відправив його на 2 місяці за грати. Треба добиватися. Таких людей треба починати садити. За якогось одного алкоголіка відбувся така ненужна нікому ситуація. Але чи не вийде він сухим з води, як це сталося з його колегою, який також працював у системі МВС? Його за проїзд на жовтий сигнал світлофору зупинили патрульні в Хмельницькому. У водія було почервоніння обличчя, тремтіння рук та сили на автомобілі, був чутний запах алкоголю. Водій одразу пояснив, їде зі свята. Ну що тут такого? Водій на місці зупинки транспортного засобу повідомив, що в нього день народження, тому потрібно до нього віднестися з поблажками. Коли патрульні складатимуть протокол, з'ясується, водій відома у місті людина – керівник сервісного центру МВС Сергій Нагорний. Його намагатимуться судити, але докази зникатимуть просто в суді. Навіть в протоколі водія назвуть тимчасово безробітним. З інформацією була на суді Нагорний Сергій Володимирович, на автомобілі Volkswagen. А
А згодом справу взагалі закриють, бо суд так і не знайде у ній складу злочину. Керівник сервісного центру не заплатить навіть банальний штраф. Водія визнано невинним, а провадження у справі закрито. За інформацією МВС, за 2 роки в ДТП на дорогах України загинуло більше, ніж у зоні антитерористичної операції – майже 6 000 людей. Щоб зрозуміти, що відбувається на українських дорогах, треба побачити самі дороги. Ось, наприклад, смуга громадського транспорту. Спробуємо порахувати порушників. А ось подвійна осьова, яку ні в якому випадку не можна пересікати. Думаєте, всі дотримуються цих правил? А це вулиця Грушевського. Просто біля Верховної Ради парковані авто. Але ж паркування тут заборонене. Тобто правила у нас і зараз є. Але хто ж їх виконує? Щоб зробити штрафи більшими, правила жорсткішими, уряд розробив спеціальний законопроект. Поліція жалується, що граждане почали качати права. І всі ці ініціативи, вони направлені на те, щоб гражданам качати права було б дуже дорого. Тож про які суми йдеться? За втечу з місця ДТП штраф збільшать до 3400 гривень. Такі ж гроші треба буде заплатити за перевищення швидкості. Моя швидкість 70 км на годину, да? Зараз вже 80 км на годину. Повз нас проїхав зараз автомобіль, він рухається зі швидкістю не менше, аніж 100. Отам 120. Ну і що, хто зараз оштрафував цих людей? Окрім того, після прийняття закону на українські дороги повернуть камери фіксації порушень на дорогах. Змінять і дозволену швидкість у містах. Її знизять з 60 до 50 км за годину. Але чи це допоможе? Ось я казав про дорогу, на якій немає розмітки. Тут головна проблема їхати 50 км на годину вночі? Чи просто нам треба розмітка хоча б і освітлення? Нема. За бажання проїхатися без водійських прав треба буде викласти 20 тисяч гривень, 40 тисяч за наступну спробу. За ДТП скоєно у стані алкогольного сп'яніння загрожує від 7 до 12 років за ґратами. Але всі ці намери, каже автоексперт, в реальності можуть просто не спрацювати. Особливо, коли ДТП скоїли так звані VIP-водії. Справа з Демінським, який, наскільки я розумію, одразу після ДТП полетів до Женеви і більше звідти не повернувся. Ми з цим всім розберемося. Ну що, розібралися? В тій аварії, в якій загинула дівчина, відповідальність замість львівського бізнесмена Демінського взяв на себе його охоронець. Щоб усі нові штрафи та обмеження запрацювали, законопроекту треба пройти ще через парламент. А це може бути нелегким процесом, адже в залі є і ті, хто і сам нині під слідством або їх родичі. От, наприклад, депутат Барна на своїй автівці врізався в трамвай. Вже справа закрита чи ще триває? Ну, поцікавтеся там. Будь ласка, не робіть піар. А це депутат Ігор Молоток. Майже рік тому його син, тікаючи від поліції, протаранив 2 автівки, одна з яких поліцейська. Суд триває вже понад рік. Іде судове слідство і судове рішення ще остаточно не прийнято стосовно цього. Це вже прикмета часу. Все більше аварій на дорогах за участі мажорів, політиків та чиновників високого рангу. Поки у нас на дорогах є каста недоторканих, будь-які збільшення, хоч до розстрілу цих мір, вони ні до чого не приведуть. Урядовий законопроект цього тижня до порядку денного так і не потрапив. Чи часу не було, чи все ж таки бажання. Катерина Павловська, «Факти тижня».